Тає лунце, джолюк яскат, відчищав мій пир, відчищав мій пир. Ну-ка, ваткаль каже, чишта, ну-ка, ваткаль каже, чишта. Ани пириш пир, ани пириш пир, ани пириш пир. Чолом джолюк, чолом джолюк, шуам отвывни, шуам отвывни. Тача мимо передача, тача мимо передача. Вича дай войти, вича дай войти, вича дай войти. Те не праздник луне! Час місяща, час мірчачка, мама с ради-то миллиона, с ямином мется дона. Вот. Молодець! Амина мамой, о, шанщит шань, вот. Амином, меча лошадь, вот. Амином. А ти, Ян, уча маму нет. Мели. Мелый. Шайн. Зи. Шайн. А куча сия, ты Яна смелый ашуа. Мина, ваткулюша или шпоз. А ты, Янас? Виктория. Зелетапи. Моя муж. Обезьяна? Облежена. Вовте виняв сичка. Не кормят мамку, озбізлики, отца самбасте кедмі. Молодече! А збилються щад? А ми вичанет. Безплітлам. А сища? Пачелам там. Молодеч! От Саш. А кодлан мамыс меча буя. Амины мама имела шо рулен, а нышта кикурулюшкан, вот. Ваткыль, а мы-то маму для кожналан. Мене сочелять велодисны, мама ловивти кола на торвочны. Вичат. Ой, куди тая и шуще. А, пеш до зуле пуктантор. Вот!
Ось золо фруктом тор. Ізбиль кола на тор. Ваткиль, ну мийте кожна лан, вішта. А ме ірис кожнала. Ирис. Ой, небо налимы. Як неб в очі совічет. Ириса в очи. Да, в очі Ірина Андріївна кот. А кыджи. Час віштала. Ваткалюшко, величам паренчата вечне. О, кажете, на кілька слова чуй. Каже, чо скут. Медвачкола, дівчачка морковса будтине, нам я не буд, мама. Він се када нуджит. Ти ще тає паренчата мушкам. Няйця муаш. Міча мушкала москам. Гумняйтесь. Уштан, пуртан. А сеша? Уштан паренчаса, міча. Мапія спушіштан. Накичам чугуна крошитан. Осудіка. Ширна колесечка. Та чатури скрошитан. Сеша шуям паче. Бачу. Мішка, пустенько шуня. Не ваткиль, дойми, укват вороти скужі. Нермаси мене. Куда шуям? Куди я жар паче, смет бура пощас. Морковис. А диру вічиш на скола. Сеша, рутнас, румша ужем борща, нермам пер'їн. А січка, ужиш там барин, пер'яма, носічка. Ваткиль локтен, бура шойчен. А паренчатканка пощужене. Дідлина. Джедла. Тача нікула, де куланон. Кила, у кота дідлина зима. Скид. Джедли ваткиль кучамча скид. Колоса відланча. Чоска тукис. Кортлістве. Оштине. Божем паренча відланон ваткиль. А я кош. Ой, Де кош. ой, бощ. Паш, кортліце, шуям. Мойка жас паче. Мецене кошмас. А, вой кежла. Дирку та скось мене. Вой би. Ваткиль, саднен. Мій воч садь. Паренча току та шойне. Дідлина кота. Абось мама. Іча коліма. Іча муна, що їм? А іча коліма, а мила таджі Єлена Андріївна. Кошмес. Кучуміча. Чоска тукис. Мамте коло вічни, радітни, но оспожі печ ясте да иджит мам ясте вунадни. Найот миян мам байтлан мам яс. Та бурсе ти янли, диролей. Дай миянка дворсей. Ваткиль,